Пройшли тепер праздники ікони Божої Матері Курська Знаменна, праздник 40 мучеників севастійських, в яких ми вспоминали, що як важно урозуміти, що гонення на віруючих людей не є случайністю. І якщо Бог попустив ворога проти нас, да не тому, що ми слабі, а ворог сильний. Бог відпустив маленько, щоб ти самонадіяний, дуже розумний, да коли почувствував, який ти безпомощний, якщо не є Бога рядом. То так важливо розуміти, що 40 мучеників мучили їх, загнали в ледяну воду, а вони смиренно терпіли, і то униження терпіли, і увиділи на небі 40 вінців награди, котра готувалася їм на небі. Но один із тих мучеників не видержав мучення, розслабився, заслухався на приманки, напозирався телевізора, наслухався радіо, начитався бульварних газет і вискочив із води, побіг у баньку теплу, но він зайшов у баньку і там помер. І втратив і вінець на небі, і життя на землі. Коли на небі один вінець пропав, то один із воїнів вскочив тоді у воду, знявши з себе погони і всякі там оружия, достоинства воїнські, і став 40-м у воду, і знову на небі появився 40-й вінець. Так церква указує нам, щоб ми розуміли, що в цьому мірі по апостолу Павлу ми як спортсмени духовні. Каже Павел, видите, як біжать спортсмени на ристалище по-гречески стадіон? Всі біжать, но награду получає перший. Лавровий вінок накладали героєві первому, а остальні голову пустили, ніч не дістали. А не так ли на Олімпійських іграх нині? Люди сам тренують 5 років, день у день, і вдруг на іграх перші троє дістали награду, остальні голову пустили, не отримали награди. Іменно этот момент Павел указує нам. Ви видите тих спортсменів, так лише перший отримує награду. Ми, духовні спортсмени, пост, молитва, добрі діла – це є спорт, але духовний, аскетичний. Но на відміну від тих спортсменів ми отримуємо всі награду. Більшу, меншу, но всі награду. Головне, каже Павел, що коли ви біжите у духовному, то ви сте не хвалилися, бо любов має здатність передаватися. Так і в життю, браття, коли любляться, ця любов окриляє всіх, окриляє цілу громаду любов. Іноді любов скріпляє цілу націю. І вороги, котрі хочуть націю побити та кинуть кості роздора, щоб люди вадили. А причому, ото будуть робити мають славні, а вони мають задум розколоти, поділити. А розділений народ не має сили, не має любві, а значить і не має защити, і деколи пропадає. От чому пам'ять 40 мучеників дає нам право нині думати, як важливо, щоб кожен з нас був тим, котрий не подасться на приманки цього світа, бо дуже важливо залишатися вірним Богу. Господня милость указує нам, як Бог сотворив мир, як создав першу читу Адама і Єву, образець. Многоженство появиться пізніше і у євреїв, мусульман, но як би то не крили, Біблія каже, ідеал сім'ї – один чоловік, одна жона. Так, вона показала слабость у раю, і сатана її скусив. І вона сама запретний плод їла і мужу дала. Не тому більше у церкві жінок, що жони мають великі славні, а тому, що у жінках заложена генетична пам'ять про те, як її сатана обманув. Кожна жінка, котра в життю перейшла якусь границю і упала в гріх, вона потім дуже помнить, в якій ситуації сатана її соблазнив, і вона буде в слідуючий раз в такі ситуації не попадати. Точно так і жінки ходять до церкви. І повні храми, може бути наш соборі десь 60% – але є храми, де 90% жінок і лише 10% мужчин. Но важливо розуміти, що іменно воспоминання про падіння робить жону більш осторожну не лише у гріхах плотських,
фізіологічних, но і в гріхах, коли гордость, превозношення, або скочити в секту, скочити в унію, скочити туди. Це перший признак ненадіжного чоловіка. Так в цьому мірі поділилися люди на дві частини. На віруючих у Бога іскренно, і людей або невіруючих зовсім, або так, не холодні, не горячі, а тепленькі, середненькі, ніякі, не риба, не м'ясо. Іменно состояння практично гріховної. Бо тот, хто любить Господа, тот прибуває в храмі Божієм і є спортсмен духовний. Не тільки пост, воздержання в пищі, в питії, но і в чувствах, поведінці сповідаємося, причащаємося, но ніякі гульбища, бо ми спортсмени, а спортсмена одна задача – бігнути, аби показати хороший результат. Результати буде приймати Христос на Пасху. Яким буде мати результати, від нас залежить. Зато і ми часто сповідаємося, причащаємося, щоб завжди бути підтягнутими, як спортсмен. Господи, подаруй нашим людям любов до поста, любов до подвига. Не боятися, як то спортсмен перескочив весь метр, подкладь маленьку собі планочку вищу, 1,10 м, пробуй перескакувати, перескочив, і ще 10 сантиметрів піднімай. Так наші люди піднімають планку у постові, у молитві. Рік назад многі кажуть, я до того не міг держати. Тепер многі люди кажуть, як добре, який пост мудрий і великий, і славний, і сильний. Якщо це так, то мудрі люди до нього приходять, і з юності до нього привикають, і до старості літ пост для них вожделенне, бажаное время. Божа Мати, покрий наших людей покровом своїм, щоб і тут на землі ми, діти Божі, були настоящі спортсмени духовні, а в вічності по показателям нашим духовним Господь, віруємо, наградить нас наградою, головною наградою, Царством Божиїм. Амінь.